Добрый вечер усім. Приехали на ноцную імшу на каляды в костёл. І у серці кожного з нас щодня. І коротенький час Адвенту був часом нашої інтенсивної підготовки до зустрічі з Паном у таємниці Його народження. Вельми важно, як світло Божого народження не заслонялося тільки подарунками, справами тільки знешніми і матеріальними. Яны важные, але не головне. Треба дозволити у святі Божого народження центральне місце підрихтувати Христу, щоб Він був у центрі нашого життя. Как обвещал всему свету вечную любовь Бога, объявленную в Христе. Тебе просим, выслухай нас, молимся за тех, кому доручена миссия обвящения Божьего Слова, как они ревниво и отдано выполнили свое задание. Тебе просим, выслухай нас. молимся об супокое во всем свете, как каждый человек открыл свое сердце для Христа, який з'являється криницей спокою. Тебе просим, Выслухай нас. молимся за тих, хто знаходиться на військовій службі, щоб Христос, який приходить на землю, одарив їх справдною радістю. Тебе просим, Выслухай нас. молимся за хворих и самотных, как радость Вифлеемской ночи наполнила их сердце надеей. Тебе просим, Выслухай нас. молимся за нас, тут присутных, как мы имкнулись своим життем прославлять Бога. Тебе просим,